Експозицію проєкту «Люди свободи» складають чорнобілі портрети тих, хто своїм життям утверджував українські національні цінності. Це політики, науковці, військові та громадські діячі, люди мистецтва. Якщо подивитися експозицію, то ми побачимо багато художників. Вони нам ближчі, тому що ми художній музей. І особливо от я хотіла б звернути увагу на Аллу Горську, тому що це людина, яка нещодавно, якраз в 20 столітті, жила і належить до шестидесятників, до цієї когорти інтелектуалів, духовної еліти України. Дуже складна доля у цих людей, важко складалася їх доля, тому що вони не могли миритися із несправедливістю. І ось якщо брати Аллу Горську, вони намагалися триматися національного у мистецтві. А вона робила цікаві мозаїки, потім вітражі. І один, наприклад, із вітражів, який був створений у Червоному корпусі Національного університету у Києві, і називався «Шевченко мати», його було знищено адміністрацією цього закладу за вказівкою партійних органів. Герої виставки 26. Чорно-білий формат підкреслює непорушність принципів, за якими жили і працювали ці люди. І саме завдяки чому вони змогли зберегти внутрішню свободу, наперекір напівтонам буденності, кажуть експерти. Про присвячення цієї виставки вже говорилося багато. З нагоди 25-ї річниці мало бути 25 плакатів, але виявилося 26. Було вирішено додати ще і світлину наймолодшого героя Небесної Сотні. Про нього буде окрема розмова. От, взагалі, призначення виставки – це національне патріотичне виховання, і навіть не стільки для молоді, але й для дорослих. Тому що практично більшість цих прізвищ знаємо хіба що на слух. І нічого детально. Чим ця людина, як ці люди присвячували своє життя Україні. Ознайомитися з людьми свободи у Хмельницькому художньому музеї можна до кінця року. І вже з січня виставка експонуватиметься у районах.